Розпустити не можна залишити. Завтра набуває чинності указ президента про розпуск Верховної Ради та призначення позачергових виборів народних депутатів. А вже сьогодні з'явилось оскарження. До Верховного суду надійшов позов про визнання такого рішення президента протиправним, а указ – нечинним. Тим часом ЦВК на цей позов не зважає і продовжує працювати над проведенням позачергових виборів. Вирішуватиме ситуацію Верховний суд. Згідно Кодексу адміністративного судочинства України, рішення про подальші дії мають прийняти за 5 днів.